What is happiness for you? Пояснити дуже важко, тому і знати, бити за борт. Так, загальнонаціональний круглий стіл і обговорити проблеми. Студентів, дні пенсіонерів. Зі сцени лунали українські пісні, Марії Бурлаки та Оксани Лужичко. Також людей інформували про останні події. Активісти грілися біля діжок, кажуть, одяг пострадав і в цьому навіть розбрита. Адже повертаючись додому, вони привезуть із собою запах Майдану. Волонтери доброзичливо розносили їжу та гарячі напої. Кажуть, грітися допомагає настрій та бойовий дух на Майдані. На запитання, що вони думають про рішення Київради звести ковзанку на Майдані Незалежності, відповіли. Тоді будуть надзвичайні експонати, коли наші нащадки нас відкопають через пару сотень років. Вони побачать цих людинах експонати із Рівного, із Кіровограда. Не раз встановлювали, я думаю, інший раз та ковзанка піде туди і куди. Вона зазначила, що ще є. Розраховують на мирний вихід із майданної ситуації з затримання.
також вони будуть знову там ставити. Офіційне пояснення такі зачисті європейців розігнали, бо вони заважали проїзду людей на вулицю. Хоча протягом дня рівень заторів все одно був близько допустимої норми.